Сьогодні я вас познайомлю з історією костелу в Шаматулах, колегіальної базилікою Богоматері, Розради та святого Станіслава, єпископа. Колегіальна базиліка – це готичний костел, побудований у першій половині 15 століття. Це найстаріша пам'ятка в Шаматулах, да, мабуть, самої Польщі. Один з найцінніших об'єктів готичної культури, побудований на місці старого костелу у 1423-1431 роках. У 1423 році при костелі діяв право та колегія з 8 священників, місіонерів, а у 1542 році єпископ Себастьян Браницький призначив колегіальний капітул і надав костелу гідність колегіального костелу. В 16 столітті завдяки зусиллям Лукаша Гурки костел було розширено. Під час реформації костел належав лютеранам, далі чеським братям. А з 1594 року костел повернувся католикам. Далі численні повені, пожежі руйнували костел. Тільки у 17 та 18 століттях колегіат був відреставрований. У 1884-1890 роках було збудовано східну браму, дзвіницю. Після смерті параха Валентія Козловського капітула колегіуму перестала існувати, хоча формально була підтверджена лише у 1935 році. Зараз ми підійдемо до скульптури Божої Матері. В Польщі шанують Діву Марію, Богородицю, понад усіх святих. Їй моляться за спасіння, про це знають усі. І в горі, і в радості міряни звертаються з молитвою до Божої Матері, і вона допомагає. Їй присвячують храми, ікони. Ще в перше століття християнства з'явилася молитва «Богородице Діва, радуйся», яку можна почути різними мовами. У церковних піснеспівах говориться, що Божа Мати стоїть понад херовимів та серафимів. Повертаємося до історії костела. У 1941 році німецька армія почала грабувати костел. Тільки після визволення міста у 1945 році костел повернули вірним. У 1952 році костел був оновлений всередині. У 1970 році кардинал Стефан Вишинський увінчав образ Матері Божої Розради польськими коронами, а назву костела змінили на поколегіальний костел Матері Божої Розради та святого Станіслава єпископа Мученика.
У 2000 році познанський архієпископ відновив колегіальну гідність і заснував колегіальну капітулу Матері Божої Розради і святого Станіслава, єпископа, і мученика в Шаматулах. Далі костелу були передані мощі святого Станіслава, а у 2014 році колегіат отримав сан Малої Базиліки. Ось таку історію я дізнався про колегіальну базиліку Божої Матері Розради і святого Станіслава. Та розповів вам. Далі слухайте музику та дивіться відео про костел. Ось і все, що я дізнався, побачив, показав і розповів вам про костел, про колегіальну базиліку Божої Матері Розради і святого Станіслава єпископа. Зараз я кажу вам пока і до нових зустрічей у наших нових відео. До нових зустрічей, друзі!